У Пологах двоє малюків покинули двічі. Спочатку від них відмовилася рідна мати, а потім їх залишили і опікуни. Інформацію про це оприлюднила на своєму сайті місцева газета «Районка». Це сталося 15 серпня. Що саме так відбулося, підтвердили і у службі у справах дітей. І додали, що це не поодинокі випадки. Як убезпечити дітей від страждань? І чи можна запобігти таким ситуаціям? Сьогодні, 9 вересня, ми говоритимемо у прямому ефірі програми «Тема дня». У студії працює Наталя Зворигіна, а з сурдоперекладом нам допомагає Ганна Кириченко. Добрий вечір. Ми запросили гостей. Це пані Антоніна Матвієва, голова служби у справах дітей Запорізької обласної державної адміністрації. Добрий вечір, пані Антоніна. І Юлію Макущенка, методист Запорізького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, регіонального тренера з підготовки кандидатів у прийомні родини і опікуни-піклувальники. Добрий вечір, пані Юля. І зразу запитання до пані Антоніни. Скільки в Запорізькій області дітей, які потребують опіки, які залишилися без батьківського піклування? Ну, всього дітей, які у нас залишились без батьківського піклування або позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, це 3728 дітей, але з них сімейні форми влаштовані 88,6%. Таким чином, нам потрібно прикласти зусилля для того, щоб в сімейні форми влаштувати 322 дітей. Але на обліку з усиновлення із цих 3700, що я сказала, перебуває 922 дітей. Це ті, які мають право на усиновлення. І тому всі інші, які влаштовані в сімейні форми, вони можуть перебувати або під опікою, або в прийомних сім'ях, або в дитячих будинках сімейного типу. Зрозуміло. Пані Юля, а до вас, як до фахівчині, запитання. Чи всі люди, які мають певні статки, там, матеріальне забезпечення і хочуть взяти під опіку дитину, чи всі вони можуть це зробити? Ну, в принципі, взагалі-то так, але є певні критерії, з якими це можна зробити. Люди, які хочуть взяти на виховання дитину-сироту, або дитину позбавлену батьківського піклування, повинні зібрати певний пакет документів. Ну, це що стосується нормативних умов. Якщо з документами буде все в порядку, в тому числі з доходами, то вони повинні пройти відповідні курси навчання з питань підготовки, особливо за дітей-сирот та дітей, позбавлених батьківського піклування. Саме ці курси вже проводимо ми на базі Запорізького обласного центру. Тобто це їм потрібні якісь знання в першу чергу, але, можливо, ще морально-етичні якості мають бути притаманні цим людям. Ну, сутність нашого тренінгу, він взагалі направлений на те, що люди отримують відповідні знання з питань виховання дітей-сирот та дітей, позбавлених батьківського піклування. Можуть на нашому тренінгу, ну, спробувати себе в ролі батьків, це відповідні вправи тренінгові. Ну, а ми, як тренер, я і ще один тренер, взагалі це в парах проводиться це, ми вже визначаємо, ну, це чи спроможні люди виховувати з психологічної точки зору дітей-сирот та дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо так, то ми видаємо відповідні рекомендації. Якщо ні, то пишемо теж відповідні висновки, які, ну, з нашої точки зору не дозволяють виховувати саме статусних дітей. Давайте з'ясуємо все ж таки щодо цих малюків ситуацію, про яких я казала на початку нашої програми. Покажіть нам, будь ласка, скриншот з сайту районки. Мова йде, зараз ми побачимо цих дітлахів, мова йде про 3-річного Ярославчика і 4-річну Каструсю. Вони були позбавлені спочатку батьківського піклування, були потім влаштовані у сім'ю громадянки з надіями на те, що стануть, ну, дорогими дітьми, да, для своїх батьків. Але, на жаль, так не сталося. І тепер служба у справах дітей знову шукає їм нову родину. І я хочу зазначити, що і запропонувати всім небайдужим, хто хотів би цих дітей взяти під опіку, звернутися за адресою місто Пологи, вулиця Єдності, 32, кабінет 206, або зателефонувати 061 65 2 27 20.
Ця інформація є в нашій редакції, і якщо хтось зацікавиться, будь ласка, зателефонуйте. А говорячи про це, що це конкретна історія, ну, звісно, що ми слідкуватимемо за долею цих малюків. До речі, я сьогодні спілкувалася з керівницею сиротинця в Пологах, і вона повідомила, що наразі діти знаходяться у дитячому будинку «Сонечко» в Запоріжжі. А от, пані Антоніна, ну, ви вже казали, що це у приватній розмові, що це не поодинокий випадок. А взагалі, скільки таких випадків в Запорізькій області фіксуєте? Ну, ми починали розмову з того, що коли готуємо опікунів чи усиновлювачів, до них є певні умови, як юридичного характеру, матеріального характеру, так і чисто підготовки і визначення їх педагогічного потенціалу. Тому люди не завжди розраховують на свої сили, або просто не готові до вікових особливостей, або це трапляється тоді, коли вже, якщо під опікою, це дідусь-бабуся, діти, вік не дозволяє, різниця в віці розвиватися, і коли діти доростають до 13-14 років, підлітковий період, і опікуни, як правило, це рідні люди, дідусь або бабуся, вони просто не в состоянні їх дійсно надати їм ладу, як вони кажуть, ми не можемо їх зібрати. Тому це, ну, брак нашої роботи, нашої центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. В минулому році тільки з прийомних сімей, із дитячих будинків сімейного типу, в минулому році було до притулків повернуто 18 дітей, за поточний рік, за 8 місяців, 8 дітей. А що стосується опіки, те, що я говорю, що як переважно це рідні люди, це бабусі, дідусі, то в минулому році було 65 з-під опіки переведено в притулок. Звісно, ми тоді шукаємо знову сім'ю, але коли вже відмовляються дідусі, бабуся, коли вони не спроможні виховувати, дітям вже 16-15 років, тому дуже тяжко знайти тоді на, ну, усиновлення взагалі мова не йде, а в прийомну сім'ю або ДБСТ, звичайно, шукаємо таку сім'ю, яка вже з досвідом, тому що ці вже діти, вони вже потребують особливої корекції. Справа в тому, що найбільший все-таки причину повернення, ну, вікові особливості, це завжди було таке, коли вік, і, ну, якщо 70-80 років, діти швидко підростають, вони потребують 4 тисячі, які отримують опікуни, вони не можуть забезпечити їх такими айфонами, які є у своїх однокласників. З цього моменту виникають такі причини. Але причини ще в тому, що, ну, по-перше, люди не завжди готові, хотіли взяти ляльку і з нею бавитися, а лялька пригає по кроваті, а вона прийшла з роботи, лікарка у нас була така, прийшла з роботи, вона хоче відпочивати, а дитина чомусь не сіла і річки не склала, і такі бувають. Тому що підготовка йде 3 дні всього. А для усиновлення взагалі немає. І тільки з наступного року ведуть підготовку для усиновителів. Тому я правильно зрозуміла, що минулого року 65 дітей було повернуто? Так, в цьому 40. А в цьому 40? За 8 місяців. Ну, мені здається, що це такі цифри. Ну, це перший рік такі цифри. Ще причина в тому, що згідно законодавства і положення про прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, служба у справах дітей створює, служба у справах дітей контролює, щоб не порушувались права дітей, щоб правильно використовувались кошти, діти проходили медкомісію, діти їздили відпочивати, тобто ці всі моменти. Все останнє і саме найтяжче, це виконує центр соціальних служб, вони повинні супроводжувати, коли створюється, ну, до речі, сім'я. До речі, я вас переб'ю, пані Антоніна, ми побували на одному з заходів, організованих службою у справах дітей, школа підтримки прийомних батьків. І я просто хочу, щоб ми переглянули цей сюжет. Покажіть нам, будь ласка, це відбулося на одному з таких заходів, ми побували, і це відбулося наприкінці серпня на базі одного з санаторіїв у Запоріжжі. Захід був організований службою. Ви не
тренінг. Психолог благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Ніна Кокоєва зазначає, найголовніша мета тренінгу – налагодження комунікації між прийомними батьками та дітьми. У нас передбачені окремі заняття для батьків, окремі заняття майстер-класи для дітей. Для батьків це більш психологічний блок, психологічний компонент. Ми будемо разом вчити особливості комунікативних практик, як нам спілкуватися правильно з дітьми, як доносити інформацію щодо виховання дітей як своїх рідних, так і прийомних дітей, які приходять до них у родину. Ігор та Олена Кулинки мають 6 дітей, 3 з яких прийомні. Приїхали на тренінг за запрошенням управління служби у справах дітей Запорізької міськради. Нам, як батькам, потрібно навчатися, потрібно поповнювати свої знання, як правильно виховувати своїх дітей, як правильно їх утримувати. Загалом багато моментів, які допоможуть нам у нашому подальшому житті. Ми з моїм чоловіком робимо те, що повинна робити кожна нормальна людина. Це людське відношення до проблем іншої людини. Стати прийомними батьками – це нормально, в тому плані, що ти допомагаєш іншій людині. Соціальний педагог Ярослав Нівзоров проводить майстер-класи для прийомних дітей. Каже, не дивлячись на те, що кожен з них має свою важку історію, ці діти дуже творчі та відкриті. Це така в нас творча майстерня, бо ці діти, вони дуже творчі, мають багато здібностей, але їх треба розкрити. То ми зараз робимо такі поділки, да, щоб вони могли якось для себе свою творчість так розкрити. Завідувач сектору служби у справах дітей Запорізької міськради Галина Субота зазначає, у порівнянні з 2018 роком нині збільшується кількість прийомних батьків, які забирають у свої сім'ї позбавлених батьківського опікування дітей. Порівняно з минулим роком, ті цифри, які ми вже бачимо за півроку, в цьому році 26 дитини було усиновлено. В минулому році це було 17 дітей. В цьому році 74 дитини було влаштовано в українські родини. В минулому році це було 49 дитин. І в цьому році 15 дітей вже виховуються в дитячих будинках сімейного типу. В минулому році це було всього 7 дітей. Тобто статистика влаштування дітей в сімейні форми виховання збільшується. До вас, пані Юлія, таке запитання. А діти, яких повертають, вони отримують якусь психологічну підтримку? І взагалі ви як фахівець, як оцінюєте такі заходи, їх ефективність? Що стосується цього заходу, який ми побачили в сюжеті, на мою точку зору, це дуже ефективні заходи. Тобто, я знаю, що проводиться обласна служба у справах дітей, літню школу. Ми, як обласний центр, проводимо тренінги для батьків, батьків-вихователів, які вже виховують таких дітей. Ці заходи дають змогу батькам поспілкуватися в неформальній обстановці, сприяють тому, що з профілактиці емоційного вигорання. А те, що ми побачили в сюжеті, в цьому заході задіяні і діти. Тобто, батьки і діти разом однією родиною і творчий майстер-клас, який ми побачили дітей, це теж дуже класно. А якої підтримки потребують діти, яких повертають все ж таки опікуни? Це насправді це дуже болюча тема, коли дітей беруть в родину, а потім повертають назад. Це дуже важка психологічна травма. Тобто це діти, які були поки... А що для них роблять, щоб їх... Ну, цих дітей можна, я вже втручаюся, цих дітей повертають до центрів соціально-психологічної реабілітації, звідки їх і беруть. У нас дуже багато психологів професійні, тому з цими дітьми працюють і наші психологи. В обласному центрі дуже багато волонтерів-психологів. Ці діти залучаються до цієї роботи, тому що, ну, дійсно, це зрада один раз, інший. Багато є із причин, от ви говорили про школу, яку обласна служба проводить уже 10-ту в цьому році, провела літню школу. І темою в цьому, ми вибираємо тему, в залежності від того, скільки ми спілкуємося з батьками і які проблеми виникають, з якими вони до нас звертаються. Ми завжди запрошуємо психологів з Києва, з інституту. Тому в цьому році була саме тема сексуальна поведінка дітей і як з цим боротися. Останнім часом дуже багато дітей, які повернутися саме з цієї причини, що діти мають потребу, увагу до не до статі, не противоположної, а саме до однополої статі.
Ну, я хочу сказати, що ми зрозуміли, служба у справах дітей робить дуже багато, але є ще благодійники, які також спрямовують свої зусилля на соціалізацію таких родин. І ми сьогодні, буквально сьогодні, до речі, з вами, пані Антоніна, брали участь у прекрасному заході, фестиваль благодійний «Мама плюс я». Давайте переглянемо невеличку інформацію з цього заходу. 70 локацій сьогодні на майданчику, і кожна дитина може підійти, погратися, щось отримати. За вашою спиною стоять пакети, які ми даруємо також дітям кожній у ручки. І мені дуже приємно, що за 13 років у фестивалі є дуже класна підтримка. Він все народний, не тільки аніматори, німи, ведучі, там ростові кукли та ходолісти, а також і волонтери, і організатори сьогодні наділи на себе надзвичайний образ. Ми хочемо, щоб діти вірили в казку. І ми, як говорять, змінюємо всі стереотипи і доводимо, що казка існує у житті. І диво є, головне повірити в те, що все у тебе буде гарно. Тому кожній дитині серед років ми говоримо, що у тебе все буде гарно, головне, щоб ти сама в це повірила. Менше методичних якихось прав, занять. От, пані Юлія, як фахівчиня, як ви оцінюєте ефекти таких заходів? Ну, тут взагалі показані творчі елементи, дійсно, менше методичних. Діти співали на сцені, те, що ми бачили сюжети, ну, це дуже добре, тому що саме через творчість, ну, не тільки спів в плані, а може це малювання, ліпка, це виліковує дітей, і таким чином елементи арт-терапії сприяють тому, що діти зцілюються через це, через цю форму роботи. Пані Антоніна, скільки таких заходів для своїх підопічних ви організовуєте, берете участь в організації в області, наприклад, на рік? Ну, такі масові заходи до Дня захисту дітей, День усиновлення, а День Святого Миколая, а в закладах, центрах соціально-психологічної реабілітації, там щодня проходять заходи, тим більше у нас багато волонтерів, благодійників, які приходять, там і волонтерська група Angels, і всі, які артисти, які відомі, приїжджають до Запоріжжя, вони завжди, вчора, наприклад, футбольна команда молодіжна дружать з нашим центром і матеріально, і морально, і з дітьми грають, і запрошують, і самі в своєму автобусі привезли їх на матч. Зрозуміло. Просто і така все ж таки релаксація. Я хочу повернутися до теми нашої розмови. Як убезпечити дітей від страждань? І я також хочу зараз послухати думку. Сьогодні тут я записала думку, може, навіть можна назвати її фахівцем, бо вона мати шістьох дітей, пані Наталя Сівак. Давайте послухаємо, що вона рекомендує, як убезпечити дітей від страждань, від повернення із родин. Я вважаю, що в нас не дуже добре працює сьогодні соціальні служби, не дуже добре. Тому що це неможливо. Якщо є закон, який дозволяє повертати і не працювати з такими батьками, тобто батьки роблять те, що їм дозволили робити. Їм дозволили повернути, і вони повернули. Якщо після одного такого повернення людину, батька, який взяв дитину, а потім повернув, вона була покарана, так? То не було б таких моментів. А такі моменти, вони у нас постійно. Я бачу таких дітей, в мене також є історія дівчинки, з якою я спілкувалася, її взяли у 6 чи 8 років, а у 14 повернули до дитячого будинку. І дитина замикається в собі. Для неї це жахливо, як вона не стала потрібною. Звичайно, треба працювати з майбутніми батьками, треба їм досвідчено говорити, що дитина це може бути і складна дитина, в неї є гени, ми не знаємо які, в неї будуть свої потреби, вона буде дорослішати. Але я хочу сказати всім майбутнім батькам і тим, хто є. У мене своїх 6-6 дітей, вони всі різні. І вони також не такі удобні, як нам хочеться. Вони всі зі своїми характерами, вони всі зі своїми якимись там проблемами, своїм поглядом на життя. Дитина не може бути удобною. Дитина є дитина, її треба приймати такою, яка вона є, і нам, батька, працювати над тим, щоб вона була кращою.
думка мами, але мами, яка виховує власних шістьох вона дітей. Вона власних виховує. Так. Різна річ. Так. Але, ми говоримо зараз про тих... Прозвучала в неї думка щодо покарання батьків. От, пані Антоніна, яке передбачене покарання? Поділіться досвідом. Якщо дітей повертали... перш за все, якщо повертають дітей з вини батьків, але це треба доказати в суді, що це з вини батьків. Тобто, якщо це прийомна сім'я, то укладається угода з райдержадміністрацією. І вона може розірватися тоді, якщо дітям там несприятливо або батьки. Якщо це усиновлення, це, звичайно, повинно бути, якщо з вини батьків, позбавлення батьківських прав. Але суди у нас на це не йдуть. І служба у справах дітей б'є в одні ворота, вона доказує про те, що вони зараз повернули, вони завтра прийдуть і мають право взяти інших дітей. А коли їх позбавлять батьківських прав, вони не матимуть цього права. Але суд робить розусиновлення. Тому законодавство у нас дуже гарно написане. Воно написано, що потрібно супроводжувати ці прийомні сім'ї, не залишатись наодинку. Тому що коли забирають дитину із сім'ї, вона приходить зі своєю вже біографією, вже зі своєю історією і не завжди уживається з дітьми. І тут повинні бути центри соціальних служб, які, на жаль, в Запорізькій області вже просто зникають як клас. Уже в деяких районах їх просто немає. Нікому супроводжувати. У нас на сьогоднішній день 200 прийомних сімей і 44 дитячих будинку сімейного типу. І 2700 усиновителів. І оце ця армія повинна допомагати, входити додому до них, як додому. Їм повинні довіряти ці тайни і діти, і батьки. А фахівців немає. У нас з децентралізації... Який некомплект і який вихід з цієї ситуації? В деяких районах взагалі ліквідували. А громади ще не створили. Я вам скажу, навіть службу справах дітей. З 55 громад у нас 6 служб. І там по одному чоловіку, і вони ще не фахівці. Для того, щоб стати фахівцем служби у справах дітей, принаймні, потрібно пропрацювати 5-6 років. Для того, щоб хоча б раз перечитати ці 200 нормативних і законодавчих документів. Ну, що робити, на вашу думку? Як вийти з цього скрутного становища? Ну, по-перше, ми працюємо з головами громад. І доводимо до того, що ще законом про місцеве самоврядування, в 91-му році, який прийнятий, там прописано, що місцеві органи самоврядування несуть відповідальність за боротьбу з бездоглядністю, а це є складні життєві умови. Вони повинні першими виявляти, якщо є негаразди в сім'ї. Дитина не ходить в школу, дитина побита. Це в громаді повинно бути. Вони ведуть облік житла, який зараз служба у справах дітей старається налагодити, щоб в громадах зараз був, тому що раніше при сільрадах були. Жорстоке поводження в сім'ї – це теж прерогатива саме з 91-го року, це нічого нового немає. Ще служби у справах дітей нічого не передали громадам, тому що законодавство ще не змінилось, і усиновлення, і створення прийомних сімей, і опіка, і надання опіки, і встановлення статусу, воно зараз залишилось за райдержадміністраціями. І служби у справах дітей це виконують. А громади повинні хоча б виявляти і направляти цих дітей, щоб не допустити до, якщо дитина голодає, чи дитина там замерзне, чи такі негаразди, бо там залишилося з 6 уже 8 служб, працівників служб по одному, по двоє. І зараз ще одне скорочення. А я вам повинна сказати, на сьогоднішній день в притулках наступив 2000-й рік. Бо в 2000 році це був пік, коли ми до 2,5 тисяч дітей у нас проходило через притулки, яких збирали з вулиці. Слава Богу, на сьогодні ще служби працюють, які вилучають і можуть убезпечити дітей, що вони не йдуть на вулиці, забирають сімей. І то в тому році у нас було 890 дітей. Тому в притулках. Це ті, які відібрані від батьків, тому що їм загрожувала небезпека. Це не просто, щоб дитина там відпочила від батьків. Це справді це критична ситуація, коли забирають в тому випадку. У нас притулок розрахований на 215 дітей, а в нас 285. І, на жаль, ситуація... Хотілося, щоб звернули голови територіальних громад про те, що... Це їх відповідальність. Звернули увагу на наших дітей, бо чужих дітей не буває. Тим часом наша програма добігла кінця. Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні завітали до нас.
І ми прощаємося з нашими телеглядачами. До наступних зустрічей у програмі «Тема дня».